Чернігівські дівчата долучилися до команди Аніти Луценко і влаштували челендж «14 днів без цукру». Організували його три журналістки нашого інтернет-порталу. Аліна Клименко – одна з них. У такому заході бере участь вже втретє. Перші два рази нас всього було троє, але дівчата з Челайн, вони побачили позитивні зміни, як ми втрачаємо все ж таки сантиметри. І цього разу вже колектив Челайн у складі 6 чоловік прийняв участь у цьому марафоні. До дівчат з Челайн долучилися й інші журналісти. Підтримали челендж і сторонні люди. Разом із дівчатами на безцукрову дієту сів і чоловік. Кожен переслідував власну мету. Я цукровий наркоман, я хотіла вилікуватися. І, в принципі, мені це вдалося. Вже зараз я можу контролювати. Я не з'їдаю там шоколадку за раз, я не з'їдаю кілограм цукерок. Взагалі зараз я повністю відмовилася від цукру. Навіть марафон закінчився, але я продовжую не вживати цукор. І мені не хочеться. Щодня дівчата ділилися враженнями в окремо створеному чаті в соцмережах та виконували одну із вправ, запропонованих Анітою Луценко. Про хоробрих дівчат, які прожили без солодощів 2 тижні, розповідали й колеги з ТРК «Україна». Не солодко жити. Дівчата з Чернігова спробували забути на півмісяця про цукор. Дівчата зібралися в одному з чернігівських кафе, щоб відзначити переможців. Ними стали ті, хто втратив найбільше сантиметрів. Колектив інтернет-порталу «Челайн» заохотив дівчат до здорового способу життя приємними подарунками. За ці 14 днів безцукрової дієти, всі разом, нас 15, ми скинули з вами 132 сантиметри. Фітнес-тренер Ірина Оріжко так жорстоко себе не стримує. Одну цукерку на кілька днів може собі дозволити, хоч цукру не вживає понад 5 років. Використовує його у творчості. Із пакетиків цукру створила картину. Та переконує, хоч солодка – це енергія, для себе знаходить її в іншому. Інсулін виробляється на употреблення сахара, швидко розносить весь сахар, який ми не встигли использовать в энергию. Все, что не успело уйти в энергию, уходит в жиры, и у нас обратно падает сахар в крови и появляется чувство голода. Тепер дівчата продовжать несолодке життя, ба більше, нині хочуть оголосити бій жирному та смаженому.